Летять пташки, вертаються додому. Через моря і гори, і поля шукають рідну стежечку знайому, де є гніздечка, милая земля. Вони летять, щоб діток народити, і щоб маляк поставить на крило, щоб рідну землю співом звеселити і оспівати радість і тепло. А потім знов у теплий край летіти, щоб лиш надія всерденько жила. Бо як холодну зиму пережити, як тут нема ні їжі, ні тепла?